Як на мене, дуже непоганий, навіть потужніший, ніж російський законопроект по книгам. Він не пройшов через комітет культури і духовності пана Юліуса. І не пройшов, коли наші сили були при владі. Тобто нерозуміння необхідності таких законопроєктів є не лише в середовищі російських націоналістів, а і в нашому дружньому середовищі. Тобто ми повинні готувати методологічну базу, а третє, ми повинні пропагувати, що це необхідно, коли прийде нормальна влада. І тут приступаємо до третьої тези, необхідність знову-таки бережливого опору, необхідність наших всіх акцій. Тут я не можу погодитися з пані небудь байдужим щодо розчарування. В Харкові, коли створив тоді клуб «Остання барикада», кілька гуртів лише співало українською мовою. А в нас чітка була теза. Ми не пускаємо в клуб нікого, хто виступає не українською, ну, російською мовою. Ну, от така структура, яка підтримує українську мову. Значить, харківські команди, що були змушені зробити? Перекласти свої пісні на українську мову, тому що не так багато клубів, де можна виступати. Отже, підсумок. Потрібно створювати структури, які будуть просувати самостійно, без держави, український продукт. І ми кожен цим займаємося. Я, ну, дуже всі друзі. Але, значить, що нам потрібно? Потрібно більше навчитися допомагати один одному, ходити на акції один одному, купувати книжки і диски один одному. А от взаємоспівпрацю, на жаль, українців, ну, поки що не все складається. Дякую. Дякую. Продовжити тему, як заявив, я хочу попросити, як він заявив в тезах, хочу попросити радіослухача Андрія Юсова, який представляє Володимирська ініціатива, яка є організатором, ініціатором цього нашого з вами зібрання. Дякую. Дякую. Ви знаєте, я не є фахівцем, що стосується законодавчого регулювання і взагалі регулювання ринку культурного продукту, зокрема в радіопостері. До речі, не тільки я і деякі мої колеги, громадські активісти, але й Олена Бондаренко не є фахівцем цієї галузі. І, власне, я розумію, що вона припинила громадське обговорення, бо їй просто не цікаво, много букв. Тобто розумні люди говорять аргументовані, цікаві речі, які стосуються підтримки і економічної галузі, в тому числі, бо це ринок, це споживання, це гроші, безумовно, духовних моментів. Але це все не цікаво, бо мотивація інша. Мотивацію, в принципі, ми вже, зокрема, проговорили. Тобто вся її попередня діяльність як депутата, який не є фахівцем, в принципі, жодній галузі, якщо ми беремо окремо якусь конкретну галузь, вона в жодній не є фахівцем. Вся її попередня діяльність зводилась до дрібного, тепер вона вже вийшла на більший рівень, масштабнішого шкідництва українській культурі, українській мові. І саме тому подання від неї даного законопроекту однозначно було сприйнято як продовження її попередньої діяльності. І опір, відповідно, викликаний. Я, ну, скажімо так, продовжуючи тезу про, можливо, є люди у владі, які готові працювати в ній і спробувати всередині впливати. Але, на жаль, я не бачу слова впливати. Тобто, як ми просто співпрацюючи з владою, або, ну, можливо, він не вдалий приклад, не знаю, Лавринович, як колишній рухівець, чи там інші люди, які працюють, виступили, сказали, так, ми за Януковича, але ми категорично проти цього жахливого антиукраїнського законопроекту, який знищує наші права, культурні в тому числі. На жаль, такого не відбувається. З огляду на це, хто винен? Ну, безумовно, винен в тому числі і суспільство, достатньо інертне, бо сьогодні попри те, що в цілому табачника не сприймають, але громадський спротив на антитабачну кампанію переважно переключився на плечі Києво-Могилянської академії. От вона сьогодні форпост антитабачної кампанії. Немає якоїсь спілки радіослухачів України, до речі, якщо є бажання, можемо створити, яка б відмобілізувалася, відреагувала, не дивлячись на мінусову температуру на вулиці, відповідними заходами. Хоча, слава Богу, є громадські організації, які і сьогоднішній захід ініціювали, пробуємо робити. От. Але, безумовно, все має бути значно більш масштабніше. Треба тиснути. Тиск інтелектуальний, про це вже сьогодні говорили. Безумовно, влада тиску інтелектуального не витримує, тому що немає чим конкурувати, і тому намагається його ігнорувати. Бо ігнорувати легше, ніж дискутувати. Тиск електоральний. Тобто, врешті-решт, програма «Мінімум» – це вичавити з команди Януковича і партії регіонів яскраво виражений антиукраїнський блок. Олена Бондаренко, Колесніченка, Табачник і менш яскраві персони. Тобто, Янукович і його технології мають зрозуміти, що тримати задполових персонажів цих людей невигідно з точки зору виборчої політики.
За них не будуть голосувати, якщо табачник і подібні будуть побличчями влади. Але це програма мінімум, програма максимум, безумовно, наступних виборів, в принципі, поміняти людей. І, безумовно, тиск громадський. Тут підтримуємо і солідаризуюсь. Давайте робити, давайте працювати, кожен на своєму фронті. Будемо такі штуки ініціювати. Ви знаєте, законодавство треба готувати. Я думаю, що сьогоднішнє перебування Януковича при владі нас має навчити, певно, пілюлю ми повинні отримати, я не знаю, щеплення. Тобто ми були розслаблені весь цей час. 19 років в Україні була пасивна, не українська, але не антиукраїнська, але просто не українська влада. Сьогодні влада активна і системна. Давайте вчитися в неї, як ми повинні працювати, коли ми її замінимо на наступних парламентських і президентських виборах. Готові до наступних цікавих зустрічей в ході громадської кампанії за український культурний прорив. Дякую. Хочу надати слово людині, яка заявила, що вона противна квот, але не в цій ситуації. Прошу, Дмитро Зінько. Почну з того, що я погоджуюся з тезою про тактичні і стратегічні речі. Тобто ми маємо виробити своє бачення і конкретний план того, що варто зробити. Ми маємо розробити модель такої собі ідеальної держави. І для цього необхідно усвідомити і прийняти, в принципі, одну єдину річ. Сьогодні не існує легітимної влади і легітимних законів, а з недавнього часу навіть легітимної конституції в українській державі. Чому? Ну, можна багато розмірковувати про те, яким чином отримав владу Віктор Федорович, яким чином був сформований уряд і сформована коаліція у Верховній Раді, легітимно це чи ні. Але не існує легітимних законів, за якими вони це все робили, тому що вони не були проголосовані в відповідності з Конституцією, тобто депутатами особисто. Тому саме це є великою нашою зброєю, саме усвідомлення цього факту, на мою думку. І тому у нас є акт про державну незалежність, підкріплений результатами референдуму. Все інше ми маємо просто створити. І тактичною метою в цьому плані здорової, небайдужої частини українців має бути, як мінімум, збереження статусу по у культурній сфері. Тобто, щоб не поступатися тим, що ми вже маємо. Все інше в стратегічному плані. Ми маємо зробити такі механізми і законодавчі акти, згідно з якими нам не потрібні будуть взагалі жодні квоти і пільги. Ми маємо не забороняти, а робити вигідним, сприяти розвитку українського, саме як україномовного культурного продукту і культури в цілому. Дякую за увагу.